Благодійна акція «Перший портфелик» відбулася у Мукачівському греко-католицькому соборі. В області акція проходить втретє, у Мукачеві вперше. Мета цієї акції я вже маю свою певну таку історію. Сьогодні є також присутня наша нова поліція, з якою ми минулого року ще робили спільну акцію у місті Ужгороді. І з'явилася та ідея, щоб трохи розширити, так би мовити, цю добру справу. Першачкам вирішили подарувати портфелі із шкільним приладдям. Подарунки розраховані для дітей із малозабезпечених або багатодітних сімей. Було для нас питання малозабезпечені, бідні, і якщо я так подивився, і ми з колегами дивилися, дійсно вражені є, на жаль, багато наших сімей, так? І ми хочемо подарувати діткам цю радість, адже «Caritas» в перекладі означає «любов і милосердя». Цього року зібрати дитину до школи дорого, кажуть батьки, тому такій допомозі радіють. Дуже добре, що є такі люди, що можуть такі акції проводити і допомагають одночасно батькам. Як кажуть вчителі, до першого класу діти йдуть вже знаючи абетку та рахувати. Діти всі вже впізнають букви, всі гарно тримають ручки, ми маємо підготовку, вже дивимося, що все буде добре. Бачите, вони вже всі знають і на пам'ять слова. Знаю приклади. І як додавати, писати, малювати і називати цифри, букви. А, Б, В, Х, Г, Д, Е, Є, Ж, З, І. У такому юному віці діти розповідають вірші. Дехто навіть твердо знає, ким хоче бути в майбутньому – директором школи. Я вчитимуся добре, бо маю мету. Я знаю, ким я стану, коли підросту. Я мрію своєї не зразу ніколи. То знаєте, я стану директором школи.